Наприкінці травня цього року 21-річний житель Львова опинився на лаві підсудних за грабіж. Тоді суд обрав міру покарання для лиходія у вигляді домашнього арешту. Нагадаємо, така норма вступила в дію із новим КПК. Засуджений з 10-ї вечора до 6-ї ранку впродовж місяця не повинен був покидати своєї оселі. У зазначений час чоловік справді був удома. Грабувати людей він вирішив у день. Особа перевірялась постійно, про що є свідчення працівників міліції, аеропорта, пояснення. Перевірялась кожного дня працівниками патрульно-постової служби, дільничними інспекторами міліції. Особа дійсно знаходилась вдома. А в день, коли не діяла на нього заборона покидати свою домівку, він безпосередньо займався пограбуванням. Так, лише впродовж 12 червня цього року до Шевченківського райвідділу міліції звернулися дві жінки з заявами про пограбування. З обох невідомий зірвав золоті ланцюжки. Складений жертвами фоторобот доводив, що нападник – це нещодавно засуджений до домашнього арешту лиходій. Чоловік ніяких відмовок не робив і вину признав. Був під домашнім арештом від 10 до 6, від 10 вечора до 6 ранку. В день мав час підзаробити, роботи не було. Вже більше, ніж півтора тижні часу, от і в голову стрельного, що чорт попутав. Ограбив дві жінки. Зі слів правоохоронців, чоловік вже має за плечима чималий кримінальний досвід. Свого часу він відбував 4-річне ув'язнення за скоєну крадіжку та виготовлення наркотиків. Тож цього разу юнаку навряд чи вдасться уникнути тюрми.